Одначе тут якийсь химерний клубок. І радість, і образа, і ще щось невиразне. Радість, бо матиме освіту. Сьогодні курси, а завтра університет. І все ж підступно підкрадається образа. Чого це його так поспішно випихає Котя? Може, був дзвінок згори? Може, редактор категорично заявив Одноблюдову: «Твій кадр, ти й виганяй? А нащо нам такий літраб?» Одноблюдов наче прочитав Капустині думки. «Не думай, голубе. Ніхто тебе не випихає з редакції. А хочеш працювати – трудись. І на цьому розмову закінчимо. Завтра скажеш остаточно. Подумай, зваж усе. Поїдь додому, як хочеш, з матір'ю порадься. Чи ще там з ким. Потім спасибі скажеш. Наука ще нікого не підводила в житті». Хто ж буде заперечувати проти прописних істин? Але все так несподівано. Вночі зустріч дивоглядна, вранці Марина, як мево, марево. Немов була вона і не була, якась нереальність. Та чомусь ту майже нереальність не міг поєднати з словами-порадами: треба кудись їхати. Володя поїде, а Марина залишиться. «Чекай, козаче, а до чого тут Марина?» Мевом промелькнула, міражем і залишиться. Ні з ким не радився Капуста, бо порада Одноблюдова розумна. І їде Володя не кудись там у якісь туманні далі, а в місто своєї молодості, де минула вся довоєнна юність. Їде вчитися, а не байдики бити, чи не так? Так та не так, так та не так. Це не він вимовляє. Це колеса у вагоні співають: так та не так, так та не так. Пригадує, подався він якось, уже працюючи в газеті, до матері. В купе навпроти молодого літраба по-хазяйськи розпухирилась рум'янолиця дівиця, в очах якої світилося стільки видимих простим оком радощів, що не могла вона от так печерицею сидіти і не промовити ні слова до молодика з худеньким чемоданчиком. Ті радощі випирали із її круглих оченят, кричали й волали з великих повних губ, що обіцяли ось-ось розімкнутися і повідати про почуття, що розпирали усю її досить щедру для її віку статуру. Не встигли переїхати Дніпро, як дівчина таки не витерпіла: «Еге, до родичів їдете?» «До матері». «А батько ж де?» – повела дівка своїми налитими плечима. «Хіба не знаєте, де наші батьки?» Вона якось інстинктивно нагнулася до двох величезних вузлів, що були запхнуті під сидіння, і торкнулася їх руками, немов не довіряючи своїм повним литкам. «Еге, на війні той? А я, дурка, думаю, як у мене батько, мати живі, здорові, слава Богу, так і в усіх. От дурка». На якусь мить замовкла, але її розширені сірі очі говорили супутникові: «Ну, запитайте мене щось, а то сама почну телемешити». «Далеко їдете?» Ніби виконуючи її бажання, запитав на диво мовчазний молодий пасажир. «В Яготин». Дівчина вдячно блимнула на парубка. І ще більше зарум'янилася. А то сидить, лупає очима, похмуркувато носярою водить, ніби винюхує, що вона везе до батька матері. «Я з Ройківщини, може, чули? А роблю в Києві. Так гарно устроїлась. При нинішньому времені на рибкомбінаті. Ге? Розщупали? Один земляк взяв як сусідку. Ну, батько мій йому одблагодарив. Тут і звесне діло. Бо таке врем'я та на рибкомбінаті, а? Докумекали? Усі вдома такі довольні, такі довольні. Як приїде в Ройківщину дядько Кирило, то батько не знає, де його посадити, чим його примстити». Дівчина не говорила, а співала. Очі блищали. На щоках розчервонілося яблука рум'янців. Одначе дівка не забувала час від часу намацувати свої вузли.
«Де ви знайдете краще місце в таке врем'я, га?» Зазирали тими розсяяними очима на супутника, ніби питала. «А ти що за дивак? Чому з Києва до матері їдеш з худеньким чи майданчиком?» По всьому було видно, що на фінал розмови вона готувала ударний факт, який може приголомшити довгого, худого, мовчазного супутника. «Я така довольна, така довольна!» Нарешті, здається, дівка готова уже викласти те основне, найсуттєвіше. Вона роззиркує купе. Кожний по 30 карбованців. Попутник виявив цілковиту обізнаність у пиріжковому бізнесі. 3 по 30? Це вам 90? А помножте 30 на 20. Як я благодарна дядьку Кирику, як благодарна! Вона ще довго і солодко розповідала про різні чесноти і подобання дядька Кирила, про його естетичні смаки, скажімо, як він виспівує з батьком одну і ту ж щоразу, коли приїжджає. Співають вони з батьком жалібну пісню і гірко плачуть. Правда, слів усіх не відають, а співають таке, що справді за душу хапає і терзає, серце на шмаття розриває. Ой, лопнув обруч та й колобарила, дівчина козака взяла й обдурила. От капосна дівка. Обдурити козака, ні стида, ні совісті. Тому й ревуть батько з дядьком Кириком, мов бугаї. Так їм жалько нещасного козака. Ще не вичерпалася її оповідь, як до купе ввалився чоловік і запитав Володю. «Куриш? Угостиш заграничною?» Той витяг німецьку сигарету, клацнув модняцькою запальничкою. «Хіш ти!» Замилувався неголений чолов'яга, від якого тхнуло давно немитим тілом і перегаром. Ковзнувши по роздобрілій дівці, оцінюючи прилипчивим поглядом, «А ти, дівка, при тілі, нічогенька!» Підморгнув їй і ледачкувато поплівся далі. «Не наравиться мені оте мурло!» скривилася в бік неголеного і засунула литками вузли глибше під лавку. «Чого?» «Увесь вагон засмердів. Фу! Такі на рибкомбінаті довго не затримуються. А ви ж де робите?» І в тому запитанні Володя відчув зверхність. Мовляв, де б ти чоловіче штани не протирав, але ліпшого містечка, як я, не знайдеш. Володя раптом подумав, що ця дівчина могла б бути рекламою. «Їжте пиріжки з нашого рибкомбінату і будете такими, як я!» І як їй оповісти про свою благородну професію? Не протиставляти її рибному комбінатові, але дати зрозуміти цій очманілій від крадених пиріжків дівчині, що є на світі і інші професії, які приносять небуденну втіху, духовну насолоду, душевну радість. Хотілося сказати їй, що є люди, які мають насолоду від почуття потрібності іншим, близьким і далеким, потрібності саме в духовній окрасі людського буття. Як тільки це донести до ощасливленої своїм пиріжковим щастям діви? Говорив, працює в редакції, в газеті, котра щодня несе читачеві духовну поживу. Йому хотілося розповідати і далі, але враз побачив, як відгодоване й пихате обличчя скисло. Їй, напевно, попутник став уже нецікавим і несподівано приголомшила хлопця на півслові, нічим не прикритим у своїй наготі питаннячком, «А скільки ж можна винести за день газет?» Та замість відповіді почула, «А не боїтесь, що я напишу про вас і пиріжки в газету?» Похитнулася дівиця.
круглі литки вчавила у вузли, немов цей мовчун буде вже зараз однімати в неї пиріжки. Такого от хмурка молодого вона аж ніяк не чекала. Глава сьома. Отаке згадалося Володимирові, котрий під перестук коліс розмірковував про те, що було, що є і що буде завтра. Думалося, пригадувалося про Зосю, горду і чисту, розумну і чулу. Коли вірити Одноблюдову, то Зося, аби його перевірити, написала: «У нас із капітаном більше, ніж дружба». А Капуста, виходить, не перевіривши, розприндився. Не перевіривши. А Зося горда, вольова, і, може, назло Володі, без любові віддатися тому смаглявому циганчуку, чи заміж вийде за будь-кого. Отаке коловоротилося молодому газетяреві, коли їхав до другої столиці України, аби набратися трохи професіоналізму, якого авже ж йому не вистачало. Курси були як курси повоєнних років. Курсанти переважно молоді фронтовики, як і Володя, з різних редакцій газет. Вони ходили ще в галіфе і гімнастерках, підкреслено несучи офіцерську поставу перед лицем нечисленного жіноцтва, яке потрапило сюди здебільшого випадково. Скерталь. Постать, правда, трохи була заопудалена. Звали Красеня Броніславом. «Підполковник здоровець», – говорив неодмінно Броніслав, знайомлячись. До того ж так тиснув руку, що рука в бідолахи, якому тиснув, злипалася. Не милував і жінок. Скупий був Броніслав на розмови, але коли вже говорив, то неодмінно афоризмами. Дівчатам аж подих тамувало, коли захоплено слухали героя-льотчика, що, виявляється, одним із перших здійснив таран ворожого стерв'ятника, тричі горів і падав, двічі потрапляв у полон і героїчно-казково вислизав з нього, привозячи зв'язаних, запеленаних, мов ляльки, фашистів у їхньому ж літаку. Чого газети нічого не писали про ті подвиги? О, ще багато не знає народ, але скоро дізнається. І зірки золоті прикрасять скоро чиїсь груди. Коли одна з тих, що розставала перед таємничим героїзмом Броніслава, мов віск на сонці, запропонувала відмити коричневу пляму під лівою кишеною його гімнастерки, здоровець важко зітхнув. Сліди третього поранення, як горів над Бреславу. І зашмарувати історію нікому не дам. Дівчина дивилася немигаючими, захопленими очима на живу легенду. А коли в бібліотеці розшукав Бронько, так ласкаво почали називати льотчика дівчата, довоєнні журнали, то в одному з них побачили заголовок: «Я буду письменником». Вчиталися: «32-й рік». «То ви письменник?» Рукопис роману спопилився, як горів третій раз. Темно-мигдалеві очі були повні сліз. Уже через місяць, як почалися заняття, Бронько, ідучи назустріч побажанням курсантів, в основному жіноцтва, прочитав блискучу лекцію про життя і творчість Максима Горького, у якій знайшлося місце про особисті зустрічі з великим письменником на всесоюзному Робсількорівському зльоті. Невдовзі Бронька вибрали в усі існуючі громадські організації курсів. Він майже щодня сидів замислено у президіях зборів, нарад, прес-конференцій, симпозіумів, зустрічей. Щось занотовував, хмурячись далебі від творчих думок, що навалилися, і від того, що немає можливості записати їх як треба, оформити в новелу, повість, роман чи поему.
Чолов'язі не вистачало часу систематично ходити на лекції і семінари. Його часто бачили разом з директором партійної школи, у приміщенні якої функціонували курси, а то й у колі керівництва міста. У класі Бронько з'являвся зненацька, хіба для того, аби нагадати про якийсь громадський захід, де неодмінно треба бути усім поголовно. І викладачі перестали дивуватися його відсутності на лекціях та семінарах, розкланювалися з ним так само шанобливо, як і з директором, якого Броніслав частенько брав невимушено по-дружньому за лікоть, мов старого приятеля. Серед курсантів Володя уподобав худющого гвардії капітана, артилериста з висячою лівою рукою, в офіцерській гімнастерці, в галіфе і завше до блиску начищених хромових чоботях. Він не випинався перед жіноцтвом, не рвався, як Бронько, до президій, хоч і не ховався в кут, нарочито не витягував груди із знаками поранень і нагород. Як і Володя, Петро Ціркаль змалечку прилип до газетярського діла. Коли Капуста студіював науки в газетному училищі, Петро вже гасав по району на велосипеді або на коні у званні справжнього інструктора районної газети. Війна привела його до Сталінграда, де його перший раз поранило. Потім воював під Севастополем, пройшов Румунію, воював за угорське місто Секеш-Фегервар, ще до війни писав вірші, але ніколи не друкувався, називав їх дитячим белькотанням. «Ти вимогливіший до себе», – якось із сумом признався Капуста новому другові. «Імієт місто», – пожартував Петро. Коли Петро почав хапати перші п'ятірки, Капуста зауважив: «І розумніший за мене. Імієт місто», – погодився той. Володя навіть образився: «То ти ще й хвалько! Імієт місто». На курсах Петра побоювалися. Інколи, як розв'яже свою торбу критичних дотипів, всім ледацюгам діставалося. Обходили його десятою дорогою, аби не потрапити на всевидющі очі. Коли Володя натякнув із здоровою заздрістю на цілу купу всіляких чеснот Бронька-здоровця, Петро недбало махнув рукою: «То все липа, мильна булька. Побачиш, вона незабаром лопне, і залишиться мокреньке місце». «Звідки усе оте в тебе? Всі аплодують, а ти...» Ще в Плузі починав. А тепер заступником редактора столичної обласної газети. «Смієшся? А чого мені сміятися?» «Чи не Одноблюдов?» «Він. Кіндрат Макарович Одноблюдов». «Та це ж мій фронтовий товариш. І коли хочеш вчитель, опікун, добрий геній, і це ж треба, от тобі й на городі бузина». Оте побратимство з дядьком ще більше сцементувало, з'єднало, здружило справжньою чоловічою дружбою Володі і Петра. Сиділи за одним столом в їдальні і в класі, виконували разом редакційні доручення. Одного дня викладач практики сучасної преси не з'явився на лекцію по хворобі, і в клас зайшли двоє з військкомату і попросили чоловіків до спортивного залу. «Треба ж такому трапитись!» І Бронько-здоровець випадково затримався, не сидів у президіях, не виступав перед школярами зі спогадами про ратні подвиги. Майор вишикував колишніх фронтовиків. Почалась перекличка. Офіцер голосно називав прізвища, а вчорашні фронтовики бадьористо вигукували «Я». Так дійшла черга і до наших знайомих. «Гвардії капітан запасу Ціркаль. Я». «Старший лейтенант запасу Капуста. Я. Необучений боєць Здоровець». Тиша нависла над вчорашніми фронтовиками. Дивовижна тиша.
І в ту мить усі почули вив'ялений, незнайомий голос «Я!». Майже нечутно прошепотів фальшивий льотчик і підполковник. Та мить спричинила чоловіче товариство майже до шоку. Отже, мильна булька лопнула, як того й сподівався передбачливий Цвіркаль. «А що я тобі казав?» – реготав, як ще ніколи не сміявся Петро. «Прийдемо додому, я тобі вірші здоровця прочитаю». Розповідав Петро, що герой-льотчик пише поему, дія якої відбувається протягом тисячоліть – від народження Ісуса Христа до наших днів. Епічний твір називається «Потоп». Поема починалася з епіграфа, автором якого теж значився здоровець. А прізвище собі літературне придбав Павло Сталь. То все було нечуване. Але варто навести епіграф. «Я син степей, я здоровець, пою, і пісня моя, да пусть летит во весь конець». Потім ще знайшли довоєнну статтю відомого критика про Максима Горького, переписану Броньком від руки і гарно поставленим артистичним голосом, прочитану курсантам. На тиждень поет щез зализувати рани в лікарню, а курсантське життя розкручувалося за своїми законами. І зовсім несподівано увірвався у це розмірене, розліноване, розписане на кожний день життя-буття бентежний лист від Марини. «Рятувальнику мій Володимире Петровичу, вітаю вас від щирого серця. Ми з вами зустрілися лише раз, але забути вас не можу, хоча й намагаюсь. Я забула вам сказати, а вірніше не забула, а не мала такої можливості. На війні я втратила друга. Ні, не чоловіка. Він мав бути моїм чоловіком. Твердо домовилися. По війні одружимося». Потім сталося неймовірне. Він не повернувся з операції. Думала я, ніхто вже й ніколи не розворушить мого серця, моєї зраненої душі. Але трапилося так, на моє щастя чи на мою біду, я зустріла вас. Та ще при яких обставинах. А потім зустріч у редакції. І короткочасна, але пам'ятна прогулянка по майже весняному, осяяному сонцем Києву. Ви видалися мені таким незахищеним, таким безпорадним, соромливим хлопчиськом, що мені аж смішно стало. Немов не було у вас фронтових доріг, поразок і перемог, важких поранень і світлих зустрічей з дівчиною, що запала в душу. Минув час, я почала хвилюватися. Прийдете чи ні в гості? Не дочекавшись, подзвонила в редакцію. Похмурий ваш зав сказав, що ви поїхали набиратися розуму. Поїхали, не сказавши ні слова, хоча б подзвонили. Я навіть адресу забула спитати в редакції. І ось тепер, вибачте за нахабство, може б я не осмілилась вам писати, якби не зустріла випадково Люсю, і та не повідала мені вашу долю фронтову. Отже, ваше серце теж ущерблене, поранене. Буду щаслива, коли ви знайдете за можливе відповісти на мого несподіваного для вас та, може, і недоречного. Чому саме донька? А так Золею загадали. Володя вирішив поки що сховатися в бібліотеці, в читальці і відповісти дівчині. Буду відвертим, Марино. Вітаючи вас і дякуючи за милого листа, він справді несподіваний, але, повірте, бажаний, скажу. Я не сподівався на таке приємне послання. Сам я збирався і написати, і подякувати за запрошення, і перепросити за ганебну поведінку, а як же, зненацька щез і нігугу. Потім замотався, хоча частенько згадував вас. Це чистісінька правда.
І ось ваше послання. Повірте, воно принесло мені велику радість, немов капнуло цілющою росою на зранену душу. Ви справедливо підмітили, душі наші зранені, і це вже мусить єднати нас. Скажу щиро, ви мені не байдужі. Я з приємністю згадую таку щедру синіву очей, примхливо припухлі губи, буйство волосся, якого годі закрити будь-якою шапочкою. І очі якісь розпечалені. Хотів про це сказати, коли пощастить потрапити до вас у гості і запитати причину застояної сумоти. Але життєва Веремія підхопила на свої стихійні крила, розпорядилася інакше. Скоро я закінчу курси, навчання йде нормально. Багато пишу і друкуюсь, ясна річ, в харківських газетах. Вдячний долі, на курсах зустрів фронтовика, який став найближчим моїм другом. Хочеться думати, то побратим на все життя. На фронті говорили про таких, я з ним пішов би в розвідку. Правда, не відаю, чи повернуся до Києва, хоча місце за мною лишилося. До сьогодні це не мало принципового значення. Але ваш лист примусив мене замислитись. Буду радий ще хоч єдиний раз побачити сяйво ваших задумливих, сумовитих очей, гожі уста, ямочки на смуглих щоках, буйство, повторююсь, вашого розкішного волосся, всю вас, таку милу і строгу, чисту і відверту. Бурсак Володька. Лист-відповідь надійшла за тиждень. Я так і думала, ви такий незахищений. Вас легко образити, як і розчулити. Але не піддавайтесь ніяким дівочим чарам, ніяким листам. Люся мені розповідала, як ви переживали, не відаючи, що з вашою коханою. Чи зрадила вона вам, вийшовши заміж за нелюба, а чи просто хоче перевірити вас вогнем, перевірити на стійкість і вірність. Розлука – то перший екзамен на стійкість для закоханих. Вірте своїй милій, несіть це почуття, поки самі не переконаєтесь, так би мовити, на власні очі вас зрадили. Час зараз по-своєму непевний, хоч людина і не голка в сіні, але заблукати може. Та все одно знайдеться, коли її гарно пошукати. Вибачте, що я заопікуюсь вашим коханням. Скажете, нонсенс? Чого це нормальна, самотня дівчина, якій самій хочеться любити і бути любленою, так клопочеться про чужу любов? Питання природне, а відповісти на нього не зумію. Ото така я, мабуть, дурна, але іншою не стану, мабуть, ніколи. Бажаю вам, Володька, ви так підписались, і мені сподобалась ота безпосередність, великого людського щастя. І вибачте за таку писанину, такі химерики, правда? Вибачте, Марина. Потім приходили від Марини листи, яких Володя вже чекав. Вони живили його вразливе серце, добру душу, наснажували розум, який часом не підкорявся серцю. Нарешті Володя не втримався у своїй інтимній замкнутості і показав листи Петрові. Той не знущався, як завжди міг у подібних випадках, не брав на кпини, не підкидав кусючих запитаннячок, не було й звичних занозистих підтекстів у його мові. Петро прокоментував Маринині послання стримано лаконічно. «Ця дівчина видається мені, друже, серйозною». «Так-так, серйозною. Чого ти скис?» «Зося теж була серйозною. І твій дядько хвалив її за це, називав справжньою». «Дядькові можна вірити. Він здавна вважається великим знавцем жіночих сердець». «Я серйозно, Петре. І дядько серйозно». А коли справді без жартів, то твоя Марина, судячи з листів, дівчина, як каже дядько, справжня. Уже перед закінченням курсів несподівано прийшов лист від Зосі. І приніс його Петро. Мовчки подивився в очі другові і, не вимовивши жодного слова, вийшов з читалки. Довго лежав конверт на столі, поки що зберігаючи таємницю долі людської.
прочитав його одним подихом, немов випив чашу гіркої хмільної трутизни. «Дорогий, але не мій Ромео, ніколи не думала тебе образити. Мріяла з тобою пройти довгу, чесну і гарну путь-дорогу. Любила тебе і люблю. Але трапилося те, що трапилося. Безглуздо. Так, я дружина іншого, того циганчука, якого ти відразу зненавидів. Шляхи до відступу відрізані, у нас уже син. От і все, мій коханий Ромео. Не пиши, не шукай шляхів до зближення, мости спалено. Вірніше, мости до нашого щастя спалила я сама. Зося». А внизу постскриптум. «Мене розшукала і написала твою адресу якась Чорнобривченко Марина. Прощай, Зе». У читальці ходили люди, заклопотані своїм земним, перешіптувалися, розмовляли поглядами, осміхалися, а Володя, немов один у пустелі, нікого не бачив і не чув. Не помітив, як повернувся Петро. Сліпими очима дивився, як той кивнув на густо списаний аркушик, як мовчазно попросив дозволу прочитати, а прочитавши, майже силоміць витяг друга на вулицю у парк. Ходили, мовчали. «А що тут скажеш розумного?» «Ти на Зосю не ображайся. Вона вже сама себе скривдила і засудила на все життя. Я не знаю її, але ті окремі замальовки твої про Зосю склалися у моїй уяві про цільний характер. По-перше, вона однолюбка. По-друге, вірна буде своєму чоловікові до скону. Мучитиметься все життя, кохаючи тебе, тільки тебе. А що мені от того кохання? Як? Знати, що є на світі людина, яка тебе любить, це мало? Любов на відстані, як обід по телефону, буркнув Капуста. Не будь циніком, друже. А як же мені тепер? Що б ти робив на моєму місці? О, це вже розмова ділова. Я б написав теплого листа Марині, подякував за те, що розшукала Зосю. Теплого? Я їй палкого напишу. От-от. Тільки не з подякою за те, що розшукала Зосю. І Зосі напиши. Теж теплого, зворушливого? Знаєш, ще не народився той, який би зрозумів жінку до кінця. Хтось колись назвав жінку мудрою книгою. Скільки не читай, а так до кінця і не дочитаєш. А як і дочитаєш, всього не збагнеш. Глава 8. Уже перед самими випускними екзаменами Володю викликав директор курсів і без артпідготовки сказав: «Вас, товаришу Капуста, разом з чотирма кращими курсантами відібрано і рекомендовано на посаду завідуючого відділом партійного життя обласної газети. Сьогодні ж оформляйте всі документи. Не забудьте про квиток на поїзд. Об 11 ранку ви мусите бути в ЦК у товариша Стеценка М.М.» Він так і сказав: «М.М.» «А Ціркаль їде?» – похопився Капуста. Директор здивувався. Для чогось навіть окуляри зняв. Потім передумав, повернув на місце, прокашлявся для годиться. «До чого тут Ціркаль?» «Він буде здавати разом з усіма екзамени. А ми?» За скельцями окулярів насмішкувато блиснули очі. «Вважайте, що успішно здали». То була якась непояснима несправедливість. Ціркаль Петро Далебі був журналістом номер один серед усіх курсантів. Вчився навідмінно. У районній газеті ніс свій хрест відповідального секретаря. Газетяр з довоєнним стажем, ерудит, дотепник. Перед ним навіть викладачі шапкують. «Якщо Ціркаль не їде, то і я, товаришу Капуста. Не втрачайте ні хвилини. Із ЦК був дзвінок. Рівно на 11 вас чекають. Йдеться про терміновий від'їзд, а ви розводите дебати».
довелося дебати припинити. Але було не по собі. Немов Володя незаконно зайняв чиєсь місце. «Давай поміняємось. Я поступлюся своїм місцем», – несподівано запропонував другові. «Не роби дурниць», – відповів той вдавано байдуже. Сіркаль хоча й сипав дотипами, як завше, розкидав довкола себе серпантини сміху, але в душі образився. День від'їзду до Києва можна було б назвати божевільним. З Петром прощалися по-братському, бо знали далебі ще при першому знайомстві їхнє побратимство не на день, не на два. Наступного дня усі п'ятеро вже сиділи в приймальній завідуючого сектором преси Центрального комітету Компартії України Стеценка. Рівно без чверті 11. Встигли навіть поголитися в готелі. До завідуючого сектором заходили по одному. «Ну що?» – допитувалися хлопці у першого. «Там що, дрова примушували рубати? Чи плоскопечатку вручну крутити?» «А ніщо. Сьогодні підемо в театр. І квитка дали. Ось. Тоді можна жити. Ну а куди ж посилатимуть на роботу і коли? А хто зна? Ця ж розмова попередня». Нарешті дійшла черга і до Володі. Завідуючий сектором виявився повненьким, низеньким чоловіком років 40 з круглою поголеною головою. Маленькі очі господаря кабінету обмацали цибелясту постать відвідувача, обмацали мовчки, потім перестрибнули до паперів, пильно перечитали приготовлену ще вчора в Харкові худеньку папочку, де було коротко сказано усе про Володю. І про його юнкорівські походи до газети політвідділу МТС, і про фронтове життя цього довготелесого в окулярах, який не може збагнути незадоволеного виразу обличчя товариша Стеценка М.М. А той і не ховав того невдоволення. І хмурився відверто, і красномовно тарабанив пальцями по столу, готуючись щось сказати. «Молодий!» Нарешті видихнув те, що хотів. Але товаришу Стеценку цього виявилося замало, і він повторив, зітхнувши і розбивши те слово на склади. «Молодий!» «Ну і ну!» – міркував тим часом Капуста. Все життя йому заважала оця молодість, нещадно ставала впоперек дороги. Не приймали до училища журналістики, бо а. не було 18 років, б. не був комуністом чи комсомольцем з трирічним стажем, але спромігся на тримісячний, в. не мав трирічного газетярського стажу, а лиш сількорівське звання. А на фронті? Тільки й чув, молодий, що ж йому бідному робити? І випускник курсів спробував пожартувати. «То я років через 10 виправлю цей ганебний недолік». «Що ви сказали?» Спочатку завідуючий сектором навіть не повірив, що так легковажно можуть зреагувати на його зауваження. Капуста зрозумів, що той зараз культурненько закриє папочку з його анкетними даними і ввічливо скаже: «Їдьте, шановний, туди, звідки приїхали. Вас надіслали помилково». Але не закрив папочки, не вручив Капусті, не сказав тих сподіваних слів. Посміхнувшись, вимовив афоризм, котрий казав майже всім молодим спеціалістам: «Не падайте духом, допоможемо, підтримаємо, навчимо,
А поки що ось вам квиток у театр. Подивитесь п'єсу і напишете рецензію. Строк один день. Та не здумайте катати рецензію з якоїсь газети. Питання є? Капуста спочатку хотів образитись на ту пересторогу, але передумав. Є. А не можна два квитки? Хм. У вас тут родичі, знайомі? Знайомі. Увечері чекав на Марину, мов юний хлопчисько на омріяну долю. А вона підійшла непомітно ззаду і затулила руками його очі. Ви, Марино? Я. І вони несподівано обнялися. Дівчина розбентежилася, а юнак ще й розгубився тією близькістю, про яку думав часто після їхнього листування. Чого ж ви мовчите? Я так часто думав, якою буде наша зустріч. Перша зустріч після того, що сталося. І я. Але що сталося? З тривогою запитала. А те, що доля наша заопікувалася, аби трапилася ота зустріч у видолинку, а потім... Що потім? Потім ми знову зустрілися. Так усе несподівано. Я чекала на зустріч. Ви когось уже бачили із своїх колег? Нікогісінько. Тільки ж сьогодні приїхав. Марина вдячно осяяла юнака розблисками синяви своїх прекрасних очей. Після спектаклю вони поволеньки ходили по Хрещатику. Їм було гарно в цьому древньому поруйнованому місці. Їм було затишно вдвох. Ви знаєте, Марино, що найближчими днями можу бути чи в Ужгороді, чи в Тернополі, Чернівцях. В очах Марини промайнула непідробна сумота. А хіба не візьмуть назад у вашу редакцію? Ви ж писали. Візьмуть, напевно. Але ж я тепер начальство. Сказав і почервонів. І обурився сам на себе. Який же він, виявляється, хвалько. А ви конче хочете бути начальством? Я в розпорядженні. Що це з ним? Хизується високою організацією, в розпорядження якої приїхав. Але чому хизується? Гордиться? А хто заборонить йому гордитися? Хто? Таке він має виховання ще з сількорівських, ще з довоєнних часів. А коли в 42-му, важкому 42-му, запитали його в парткомісії, чому він подав заяву в партію саме в такий час, відповів, щоб бути її активним бійцем. Саме в такий важкий час. «А чому ви нічого не кажете про Зосю?» запитала раптом, не повертаючи голови, намагаючись надати своєму голосу відтінку буденності, що межує з байдужістю. «Я вам написав. Що ж іще? Хіба що висловити здивування?» «Здивування?» Марина насторожилась, напружилась. «Вашою наполегливістю в пошуках Зосі. Зрозумійте, ви мені не байдужі. Ви це знаєте уже 7 місяців. Чого усміхаєтесь? Я живу не роками, а місяцями, днями, відтоді. Марино, давайте десь в іншому місці продовжимо розмову. Скажімо, за вечерею. Де ж ми будемо вечеряти? В ресторані готелю, скажімо, де я зупинився. Дівчина хвильку стояла в нерішучості. Потім запропонувала. Поїдемо до мене. Бабця моя таким чаєм з малиною пригостить. Пізно вже. І це єдина причина, яка завадить вам провести дівчину додому? Капуста зловив себе на думці, що не він веде дівчину, а вона його. Добре це чи погано? Здаюсь. О, так швидко? Ви не задоволені? Я щаслива, прошепотіла гаряче. Справді, у її пісенному голосі бриніла радість.
Вони йшли до зупинки трамвая, який міг довести до вокзалу. Тут вигулькнуло таксі, і Маринин супутник зупинив машину. Бабця уже спала, але не бурчала традиційно, як усі старі на молодих, а провівши долонею по заспаному обличчю, ніби знімаючи сон, проспівала: «О, і женишок до нас!» Це Володя, який тоді у видолинку, стара немові не чула, про кого йдеться. «Роздягайтесь, женишок, роздягайтесь!» «Марина говорила вам, які в мене чаї з малиною?» Хлопець чомусь нахмурився, почуваючи себе тут ніяково. «Чого це ви, даруйте на слові, надулися, мов середа на п'ятницю?» – стривожено плеснувся дівочий голос. «Бабця усіх, кого ви приводите в гості, називає женишками?» «Он воно що?» – зів'яла враз дівчина від того розпиту і, змінившись в обличчі, прибрала розважливо безтурботну позу «усіх». Ще й повторила, наголошуючи навмисне «усіх». Володя несподівано різко ступив до неї, схопив люто-гарячково за округлі плечі і зашепотів, мов гарячці: «Я не хочу, щоб крім мене тут хтось бував. Я хочу бути не глузливим, а справжнім нареченим. Я хочу з тобою щастя, чуєш? Не підробного, не фальшивого, не тимчасового, не миттєвої втіхи, а щастя на все життя. Чуєш? На все життя!» Він і сам не помітив, як почав називати її на «ти». «Заспокойся, Володю. Дай мені оговтатись, прийти в себе. Ой, бабця уже йде». «А що мені бабця?» «А те!» – почула його гнівна стара і, не дуже ображаючись, напоумила: «Порядок має бути, о!» Стара буркотливо поставила на стіл самовар і пошвенділа на кухню. «А в тебе не водиться нічого, що в таких випадках?» «Чого не маю, того не маю. І в партизанах не навчилася». З непоквапом розвела гарними, у міру повними руками. «Шкода. Може, в господині? Ми відшкодуємо». «Є в господині, чого там, пристаралася?» Стара перша вмостилася за столом, сама й чарки налила. «Кажи, Марино, за що вип'ємо?» Марина кинула погляд на гостя. Він кивнув, хоч і розгублено, але благаюче: «Кажи, кажи». «Бабусю, ми любимося з Володькою». «Новину сказала. Тут дурень і той пойме. Хай хто хоч подивиться на придуркувато щасливе лице твого Володьки». Не образився на придуркувате, а підхопився: «Благословіть нас, бабусю». Хазяйка не поспішала. «Це діло серйозне, хлопче. У тебе що, батька матері немає?» «Батька немає, а мати є». «Я ж вам розказувала», почала було Марина. «Його випитую». «От хай матері і благословляють, і твоя, і Маринина. А я тут пришей кобилі хвіст». І, піднявши чарку, сказала просто і щиро: «Ну, за щастя ваше! На все життя, як ти тут ось умимрив, Марині. Будьмо». Стара випила по-чоловічому, з прихекуванням. «А ти бачив ордени Маринині? А медалі? За відвагу? Женіться, любіться, плодіться. Хай вам Бог дає здоров'я. Хай щастить вам.
хай легенько гикнеться матеркам вашим, бо без чоловіків страждають ось уже котрий рік. А такі роки, як віки. Любіть одне одного, бо світ тримається на любові, не на грошах, не на здирстві, а на любові. Мій Яків думав здирством та насильством життя прожити. Тим фюрерам вонючим лизав, ну й долизався. Бо клубочок скільки не котиться, а все-таки докотиться. Ні, дітки, світ тримається на любові. А потім пішла. А вони з Мариною просиділи на ліжку до ранку, цілувалися до нестями, до запоморочення, очманіння, тримали одне одного міцно в обіймах, немов боялися, трохи розслаблять обійми, і хтось відбере у них ту солодку мить, яку вони чекали, вимріювали ночами. Боже, це немов сон, немов казка, ти мій. Як твій? Одягає на своє обличчя машкару Володька. А чий? Скажи, чий? Хіба є на світі жінка, яка може так тебе кохати, як я? Володя розгубився. Ти вже жінка? Дурненький. Я ж тобі говорила, у мене нікого не було, нікого. Не віриш? Володі знову і знову здавалося, що хтось може пограбувати його, одібрати його Марину, буйну тілу, жадану, наче нереальну у своїй незбагненній жіночій ніжності. І коли вже Володі треба було йти, прошептала тихо-тихо, немов боялася. Ти й зосі не торкався. Мовчки заперечливо похитав головою. Який ти несучасний! Ті слова остудили гарячу голову. Ти розчарувалася? Марина, гаряча, м'яка, жадана, охопила білими повними руками його шию і ще з більшою шаленістю прошепотіла. Дурнику ти мій, я тебе ще більше люблю. За це? І за це, Боже мій, яка я щаслива, і чомусь боюсь розхлюпати наше щастя. Я так давно чекала тебе, саме мене, чекала любові, наяву у снах, і вона прийшла в образі Володьки капусти. На прощання він сказав їй ті слова, яких вона давно чекала. Я хочу прожити з тобою життя красиво. Домовились після роботи зустрітися в редакції в кабінеті заступника редактора. Тільки одягни светр отой темний. Хочу тебе познайомити з моїм старшим товаришем, дядьком мого найліпшого друга. Петровим дядьком? Ага. Того самого метикованого Петра. Я тобі ще не казав, я познайомив Петра з твоїми листами. Це вже цікаво. І що він напророчив нам? Сказав, видно, серйозна дівчина. Накатав рецензію. Так, рядків на 150. Може, то й не справжня рецензія, бо побудував її не на відомих театральних канонах з намудрованими темпоритмами, надзадачами, реалізаціями мізансцен та іншими мистецькими премудрощами, що завжди під рукою у професіонала. Капуста виклав власне сприйняття, суспільне значення п'єси, пройшовся по акторах і навіть зробив зауваження, чи не забагато на сцені випивок.
як і домовилися, рукопис одніс до товариша М.М. Стеценка. «Уже настрочив?» підозріло зустрів молодого газетяра, завідуючий сектором. Він, виявляється, першим настрочив. «Ніяких новин для мене?» обережно запитав молодий. «Ще зустрінетесь із заступником завідуючого відділом, із самим завідуючим, із секретарем Центрального комітету по пропаганді», озадачив Капусту начальник. «А можу я на 2 дні з'їздити до матері? Тут 100 кілометрів». «Думаю, можна. Тільки залиште адресу, щоби ми могли при потребі викликати». З приймальної розшукав по телефону Марину і попросив її відпроситися на 2 дні. «Куди ми поїдемо?» Як партизанській розвідниці відповідаю: «Військова таємниця». Котя зустрів свого підопічного по-дружньому, а оповідь про те, що Капусту рекомендують завідуючим відділом партійного життя обласної газети, сприйняв як належне. «А я що тобі, старий, торочив? І в нас є гарна новина. Ти одержав мого пакета?» «Ні? Дивина. Тут така була рахуба. Мою статтю, при якій ти мався асистентом, вирішили надрукувати, але не у нас, а в радянській Україні, з невеличкою передмовкою. Того халтурника погнали з роботи, з преси взагалі. Може, навіть завтра вийде стаття. А цифри, факти не застаріли хіба?» «Перевірили, поновили. І ще хотілося сказати, ми могли б тебе забрати до себе. Редактор сказав, хай Капуста повертається. Жермен за твоє повернення. Але я особисто не раджу. Їдь туди, де ти зможеш друкуватися часто. Тобі треба набити руку». Петро теж такої думки. До речі, сьогодні вранці Петро дзвонив, про тебе розпитував. Але я сказав: «Зазнався, Володька, навіть не об'являється». Мабуть, до Марини гайнув. Чого червонієш? Будьте моїм порадником до кінця. За батька. Я познайомлю сьогодні вас з Мариною. Повечеряємо разом у ресторані. Обов'язково повечеряємо. Тільки не в ресторані. Нащо нам той гадюшник? У мене вдома. Ось подзвоню до Іраїди. Може, не варто клопотів. У мене ще офіцерські грошенята водяться. Що ж, коли такий багатий, купуй шампанське і горілку. А закуску, Іраїда? Це будуть оглядини або репетиція весілля. А пізніше поїдемо до твоєї матері. Згода. Тільки я завтра до матері, похопився молодий, з Мариною. Володя спустився вниз зустріти свою любов. Назустріч йому йшла дівчина, схожа на розкішну королеву, величну царівну, не зовні, бо вдягнута була його царівна у те, в що вдягалися тисячі студентів першого повоєнного року. Вона була в тому темному светрі, який підкреслював те, що варто підкреслити в дівочій статурі, а разом з тим засвідчував: дівчина не викуклюється, не хоче будь-що сподобатися. Вигляд королеви надавали Марині і сяєво очей, і пишне волосся на голові, яке розсипалося по круглих плечах, все її осяйне обличчя, котре промовляло: «Люди, я люблю! Люди, я люблена! Я найщасливіша дівчина в світі!» Володя був у темно-сірому костюмі з відрізу, що його одержав при демобілізації як вихідну допомогу. А ще на Володі біла сорочка з яскравим галстуком. Наречений та й годі. «Ти, Володю, такий нарядний, такий врочистий», сяйнула на нього синявою очей. І мимоволі оглянула свою скромну одяганку від красивої чую. Одноблюдов зустрів наречену поцілунком руки.
Хоча й нелегко було виконувати йому той ритуал, бо довелося переламуватися, нахилятися не